Куприна она называла. Процесуальних дій. Ви хочете ознайомитись по матеріалу? Ні. Я хочу подати заяву про визнання потерпілого Кудрявського. Яку це заяву? Це по землі, так? Я зрозумію, що так. По надію, по землі. По тілесним ушкодженням, тому що Кудрявського. Це син надавав заяву, так? Я хочу цю заяву. Розумісництво невідомо юридично те, що де зараз знаходиться потерпілий. Це на посилці, бачите, через мене перебачити. Я зрозумів, ви як представник адвоката, так? Так. Олександр Олександрович. Тому я хочу, щоб хтось у мене розписався на копію і отримав заяву. Скільки досудового слідства на даний час вже декілька днів пройшло, а потерпілого ще не опитали з цього району. У вас є ж опери, я думаю, що представляю, так? Я поки що да. Я просто подаю заяву, якщо мені необхідність на даний час надати орган, то я надам. Але на даний випадок, я поки що це хочу. Ну, що з пане Кулешко не вручили. Не вручили кого? Ні, його навіть не опитували такі. Я так зрозумів, у зв'язку з тим, що він проходить зараз медичне лікування, я так? Я не знаю всі сусіди. А? Мені невідомо, це слідчі має робити. У зв'язку з чим? Якщо було бажання, то ми вже питали. Це сильного перелом, так? Це вже попередньо діяло сьогодні, так? Так, він сьогодні діяло сьогодні перелом. Дуже серйозна операція. Відміщення уламки? З приводу цього просто там йде звернення, не тільки одне, розумієте, з чого я вас цікавлюсь по даному події. Там звернення біля 8 штук. Я зрозумів, там трактором щось культивували, щось таке робили, так? І проїжджали, зацепили йому ногу, щось таке, так? Не проїжджали. Це ви кажете. Ознаки дорожньо-транспортної пригоди, що ні, є тут. Я не так виразився, може. Я вам кажу, що там факт був, не можу розподілити землі, так я зрозумів. І там було дискування, шкодування. Нічого такого немає, оскільки той трактор, який здійснює наїзд, здійснює культивування цієї землі, він жодного відношення до цієї землі немає. Немає. І тракторист також немає. Ну, зачекайте, будь ласка, хвилинку. Ну, так, що можна, будь ласка, я заяву все візьму. Так, да, і ви візьміть заяву і на копію мені десь відмітку зробити. Я зрозумів. І друге питання. Да. З цього приводу я хотів би поспілкуватися з керівником, ну, з Медуниці. Андрій Олександровичем, да? Так? Так. Начальником відділу. А? Начальником відділу, так, щоб поспілкуватися. З цього приводу. Ну, тоді, будь ласка, хвилинку зачекайте. Можете? Зараз я особисто схожу, бо в нього. Добре. Зараз черговий реєструю, що зробити. З приводу визнання Кудрявського потерпілого, з приводу знаходження його у лікарні. Хто? Визнання мені представником потерпілого. Ну що ви розумієте, що я заяв, бо заяв приємно виписати про те, що він знаходиться. Добре. Я так зрозумів, зараз у канцелярії зареєструють вашу заяву. Вам буде достатньо, так як я посадова особа,
печать чергової частини прізвище, прізвище, ініціали, печатку і дату. Зараз це роблю. І з приводу того, що ви прийшли в неприйомний день сьогодні до начальника відділу, він вас особисто прийме. А журналісти, я обичаюсь, з письменною згодою до прес-служби головного управління. І... Якщо ви вважаєте, ви спитаєте, то я вас пробую. Добре, я прийду. І таке питання до вас. Наскільки мені відомо, то саме вам доручено розслідувати кримінальні провадження щодо наїзду на Кудрявського. Так, мені. Завдання тілесної пошкоди. Я хотів би спитати, чому його ще не допитали і не визнали питання? Я хотів вам зразу уточнити питання задати, в якому стані Володимир Іванович знаходився з того часу, оскільки мені було відомо, що він його доставили у обласну лікарню, правильно, і почались операції, так? Він зараз... Бо це мені його син в телефонному режимі і говорив. Так, операції сьогодні йому роблять операцію, але він у свідомості. Ну, тобто, його стан дозволяє те, щоб так, його допитали. Свідчі дії, його стан повністю. Ну, добре, тепер з цього моменту я знаю. В принципі, ми з вами зможемо зодзвонитися, щоб їхати. Сюди його доставити неможливо. Ну, сьогодні важку операцію роблять, точно вставляють пластини. Свідчі дії треба провести за місцем його лікування. Ну, все, тоді якось плануємо, щоб нашу одночасну появу у лікарні у нього і проведемо цю слідчу дію. Саме собою допитається, вручиться пам'ятка про процесуальні права та обов'язки потерпіла. І друге питання. Кудрявський вам, Володимирович, подавав заяву про те, щоб доручилися проведення досудового розслідування по в даному випадку по цьому кримінальному провадженню, по його виключних заяв, не вам, а іншій службовій особі, іншому слідчому. Вам що, з цього приводу щось відомо? Я не уповноважений призначати інших слідчих. Про моє відсторонення мені ніхто не повідомляв. На сьогоднішній, на даний момент вона знаходиться в мене в провадженні. А з приводу того, що є заява про ваше відсторонення від досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні, нічого не відомо, так? Заява, я чув, що є така заява, ну, але я її не бачив, цієї заяви. І вас не відсторонювали? Так? На сьогоднішній момент мені про це ніхто нічого не повідомляв, вона знаходиться в моєму провадженні. Керівник органу, відповідно до своїх повноважень, а саме медуниця, вас не відсторонював? Ні, мене ніхто не відсторонював. Дякую. Добре, до побачення. Ну що, Дима, я тут не керую, я туди прийду, вас не допускають. Я не представник Кудрявського, я журналіст Аналітик ТВ Володимир Корсунський. Ми в його присутності з вами поспілкуємося. Якщо заперечуєте... Подивайте, поки без присутності, тому що я не процесуальний керівник цих провадження, тому... Під час обстеження земельної ділянки, яку обробляє Кудрявський Володимир Іванович як член сільського фермерського господарства «Зерно», він побачив, що невідомий трактор знищує посіви, які він вклав гроші і які він своїм трудом засіяв. Під час того, як він перебував на полі, трактор, який знищував посіви, здійснив наїзд на Кудрявського Володимира Івановича. Причому цей наїзд був здійснений неумисно, тобто трапилася не дорожньо-транспортна пригода, яка вважається ненавмисним злочином, а трапився умисний наїзд трактора під керуванням Харченка. І тому це передбачена відповідальність за такий злочин статтею 121 Кримінального кодексу України або 122, в залежності від тяжкості отриманих Кудрявським Володимиром Івановичем тілесних ушкоджень. На даний час Кудрявський Володимир Іванович після умисного наїзду на нього трактору перебуває у Київській обласній клінічній лікарні і сьогодні йому проводять операцію. Досить складну, оскільки травмована коліна. Операція зі слів лікарів складна, але вони вважають, що вони вдало її проведуть, і Кудрявський Володимир Іванович з часом одужає. Під час цієї події викликає дуже жахливе здивування дії працівників міліції, які
дуже довго їхали на повідомлення про вчинення умисного наїзду та завдання тілесних ушкоджень трактором на Кудрявського Володимира Івановича. Вони декілька годин їхали, коли прибули на місці події, під час оформлення документів не зупинили трактор, не вилучили його як предмет злочину, яким скоєн наїзд та завдання тілесних ушкоджень. Навіть зі слів членів слідчо-оперативної групи, водій та інші присутні особи, які позиціонували себе як власниками цього транспортного засобу, тобто трактору, не надали документи, які підтверджують право власності та право розпорядження цим трактором, а також право керування цим трактором Харченка. Тобто міліція проявила бездіяльність. Така бездіяльність дає підстави вважати, що міліція діє свідомо, умисно проти інтересів Кудрявської та в інтересах інших учасників цього конфлікту, зокрема Шмагеля та Норця, які зі слів сина потерпілого Володимира Івановича, Кудрявського Івана Володимировича, вірогідніше за все, мають право користування трактором, який здійснив наїзд на Володимира Івановича. Крім того, на даний час досудове слідство, за наявною інформацією, проводить слідчий Гончаренко, в якого є конфлікт з Кудрявським Володимиром Івановичем. При цьому керівництво Згурівського районного відділу міліції, а саме його начальник Медуниця, будучи обізнаним у тому, що у Кудрявського з Гончаренка існує певний конфлікт, пов'язаний з протиправними діями Гончаренка щодо Кудрявського, незважаючи на ці обставини, Медуниця, керуючи Згурівським районним відділом міліції, не спрямував розслідування цього кримінального провадження до іншого слідчого, а передав всі матеріали та інші заяви, пов'язані з цим інцидентом, саме слідчому Гончаренку. На даний час слідчий Гончаренко навіть не опитав потерпілого Кудрявського, хоча вже пройшло декілька днів, і йому було відомо, де він знаходиться. Тобто безпосередньо потерпілий не повідомив свою позицію. При цьому за наявною інформацією та знимками, той трактор, який здійснив наїзд та утворив тяжкі тілесні ушкодження Кудрявському, продовжують використовуватись невідомими особами, він продовжує їздити по полях і, можливо, створювати подальшу небезпеку. В даному випадку я також вважаю, що процесуальне керівництво, здійснене прокуратурою, є неналежним. Процесуальні керівники з прокуратури з Гурівського району не вжили належних та процесуальних заходів щодо належного розслідування. Я вважаю це тому, що одним із учасників конфлікту, якому за наявною інформацією належить трактор Норець, наскільки я пригадую, Володимир, його син працює у прокуратурі з Гурівського району, і я вважаю, що молодший Норець, намагаючись здійснити кримінальне процесуальне керівництво в цій справі таким чином, щоб його батько, як власник транспортного засобу, не міг отримати покарання, яке він заслуговує у зв'язку з цим конфліктом.